Якщо алергія, препарат «Цитрин» допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. «Цитрин» прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. «Цитрин» діє в центрі алергії. Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі в цій студії будемо працювати ми, Марічка Падалка і Руслан Шаріпов. Ми з хвилини на хвилини можемо очікувати прямий ефір з Лондона, де на Даунінг-стріт мусить відбутися зустріч президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака. Ми в будь-який момент можемо перерватися, але ми починаємо наш ефір з розмови з військовим експертом Олександром Мусієнком. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаю вас. Доброго дня. І поки ж говоримо про проміжні підсумки цієї поїздки Володимира Зеленського, бачимо, що побувавши в Німеччині, Німеччина оголосила великий дуже військовий пакет допомоги на 2,7 мільярди доларів. Зараз французи говорять про те, що знову Володимир Зеленський туди приїхав і оголосили про те, що Франція оснастить декілька наших батальйонів, навіть якоюсь технікою. Скажіть, будь ласка, давайте по порядку. Почнемо з французів. Про що йде мова? Ще треба нагадати Італію. Вони не оголошували, але Італія так само. Це була перша точка на мапі візиту. Вони надають підтримку засобами протиповітряної оборони «Самті». Це якраз італійсько-французького виробництва, а так само артилерії 155 мм. Це вже буде друга установка «Самті». Так, так, яка має бути передана Україні. Наступне – це те, що була поїздка в Німеччину досить вдала, ну, тому що велика кількість зброї і техніки ми бачимо, БМП «Мардер», «Леопард-1». І на додачу ми отримали фактично дуже важливий бонус – додаткові танки «Леопард-2», які навіть були не заплановані від початку. Так само системи «Айріс ТСЛМ», засоби протиповітряної оборони, снаряди, боєприпаси, вантажівки, бронемашини і так далі. Це те, що дуже нам потрібно. Франція, мова йде про легкі танки, зокрема АМХ, які ми раніше отримували, і бронетранспортери та бронеавтомобілі, які Франція теж має передати. І зараз Британія так само дуже важлива. Ми бачимо ці пакети допомоги, які і дрони дальністю на 200 кілометрів, і Storm Shadow. Та новина дуже приємна і важлива, яку ми отримали. Тобто я погоджуюсь тут з президентом України Зеленським, що ще пару таких візитів і буде все необхідне для контрнаступу. Воно так складається. А про що саме йдеться? Про створення, те, що він постійно говорить, цієї коаліції і повітряної так само, не тільки танкової? І повітряної так само, звичайно. Ми бачимо, що в принципі, бачите, в чому ситуація? Що як би там не було, але були скептики про те, що далекобійних ракет не буде. Ну, я до цього, до лав цих скептиків не відносився. Я казав, все ж таки, ми контрнаступ без Storm Shadow чи подібних, неважливо, але з радіусом 200-300 кілометрів ми не будемо починати. А деякі експерти говорять, що це недалекобійність 200-300 кілометрів. А скільки? Тобто, від 500 до 800. Ну, чекайте. По-перше, експортні варіанти, вони обмежені міжнародними угодами 300 кілометрів. Те, що говорять, що Британія могла поставити і до 1000, мені це невідомо. В принципі, вони дотримуються міжнародних угод. Так, вони дійсно є. До речі, Storm Shadow кінцевий виробник не заявляє про можливу дальність. Максимально є 700 кілометрів. Є до 1000 інформація. Ну, ясна річ, що це в рамках класифікації навіть не ракети середньої дальності. Я можу погодитися, які мають дальність 500-700. Ну, наприклад, як «Іскандер» російський. Але для нас це далекобійна зброя, тому що це найбільшого засігу дій, який ми зараз наразі маємо, така потужна. У нас так, ми можемо сказати, що ми можемо мати безпілотники різні, які можуть летіти і на більш дальшу відстані, на 500 і на 700, але ми ж прекрасно розуміємо порівняння вибухової речовини в дроні і порівняння вибухової речовини в ракеті. Це зовсім інша річ, зовсім інше руйнування. Тому для нас, за нашою класифікацією українською, це дійсно далекобійно. Тому що це найдальше. Ми вже бачили Storm Shadow в дії? Я допускаю, що так, що про Луганськ, коли говорили там російські пропагандисти, вони не даремно. Це останні новини так, з Луганська. Так, по окупованій території. Доволі таки точно і потужно. Я підозрюю, що, можливо, навіть і раніше. А ось оцей весь пакет, який ви перерахували від італійців, від німців, від французів, коли ми все це побачимо на фронті, якщо тільки зараз це все передається? Найближчим часом. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що в питанні зброї свідомо не все розголошується. Іноді інформація про те, що воно передається, може бути постфактом після того, як вона вже може бути десь в Україні або вже на шляху і найближчим часом буде застосовуватися. Тобто це робиться абсолютно свідомо, аби заплутувати ворога. До речі, удар по Луганську прийшовся на наступний день після офіційного оголошення про Storm Shadow. Абсолютно. Тобто, звичайно, тому що ми прекрасно розуміємо. Я вам хочу сказати, що за тією інформацією, яка в мене зараз є, Росія в Європі мережу агентів цілу
яка прикривається благодійними гуманітарними організаціями російськими, в тому числі навіть іноді такими, які не лояльні до путінського режиму, і їхня мета – вони зараз намагаються вияснити, де пересувається зброя, звідки їде, вивчити логістику, яка зброя. Вони шпигують за залізничними об'єктами, за іншими. Росія веде серйозне полювання за тією зброєю, яка постачається. І те, що вони не мають успіху в її знищенні, це якраз запорука того, що дуже багато свідомої дезінформації. Ми знаємо, що нам постачається, ми чуємо, але коли, де, в якій кількості, цього не знає ніхто, за виключенням тих, хто має це знати. Пане Олександре, хотілося б перейти тепер до наступної теми. Це Бахмут. У нас сьогодні буде включення з бійцем з-під Бахмуту. Це 28-ма окрема механізована бригада. Але щодо останніх новин з-під Бахмута, я би хотів, щоб ми подивилися на карту. Інститут вивчення війни 13 числа оприлюднив таку інформацію, що ми звільнили 13 квадратних кілометрів території. Це південь Бахмута. І якщо зараз ми все ж таки побачимо карту на стіні, вона має з'явитися спеціально. Її підготували. Я от з вашого дозволу просто підійду. Була також ще інформація від Інституту вивчення війни, що нібито ми просуваємося в бік Кліщіївки. Але коли ми готувалися до ефіру, то вчора багато було інформації від самих бійців в Бахмуті, що не все так просто, давайте не малювати перемоги. Я, наприклад, планував вас запитати, якщо ми просуваємося до Кліщіївки, то які оточення військ ми тут, які війська ми беремо тут якщо в оточення? Можна, то я підійду, покажу. Так, а бійці з Бахмута вчора цілий телеграм був заповнений їхніми повідомленнями про те, що не малюйте тут великих перемог. Дивіться, вставайте станом, сюди. Станом на сьогодні ми маємо 15 травня. Ось ця мапа Deep State, вона демонструє, що якщо ми відмотаємо десь станом на 10 травня, ось тут, де ми бачимо сині, так, це вже позиції українських військ відвойовані, а це ось ці території позначені як спірні, тобто там ідуть бойові дії. Ось це все було ще червоним. Станом 5 днів тому. Тут не було ж нічого синього, це була територія, окупована російськими військами. Зараз ми бачимо просування російських військ, воно відкинуте, зупинене, і відповідно йде зараз контратака українських військ. Ми бачимо з півночі, з флангів і з півдня. Тобто відтискають їхні фланги, знімаючи будь-яку загрозу оточення Бахмуту. Про це вже не йдеться взагалі. І ось це вже здобутки українських сил, звідки вони розвивають подальший успіх. Що робить ворог? Ворог не має наказу відступати, вони кидають додаткові сили. Наші війська знову ж таки відбивають, плюс намагаються крок за кроком переходити в контратаки. Я вам проведу аналогію, яка досить тут проситься з цією мапою. Справа в тому, що часи Другої світової війни відомо всім Сталінградська битва. Порівняння в тому, що відбувається в Бахмуті, вони тут можуть бути. Так от, під час Сталінградської битви пішов перелам, коли війська радянські зуміли фланги витискати ворожі, вони луснули там, де були італійці, румуни. І це призвело до чого? Це призвело до того, що тоді німецьке угруповання військ опинилось в оточенні. А це означає що? Це означає, що як тільки в них почнуть тріскатися фланги, вони будуть концентрувати свою активність, а ми будемо тепер мати перевагу з флангів, а вони будуть концентрувати активність в районі Бахмуті, у нас виникає можливість наносити їм удари і брати угруповання в оточенні. Пане Олександре, так, як з нацистами. А як ви вважаєте, за рахунок чого взагалі українцям вдалося під Бахмутом перейти в контрнаступ? Є ряд причин. По-перше, серйозна воля і опір українських військ, і воля до боротьби. Це надзвичайно потужно, тому що тиск був шалений. Ну, треба розуміти, Росія тиснула, нам дуже важко насправді це все дається. Тому воля до боротьби – раз. Друге, правильне командування. Бачите, що відбувається? От Росія визнала, що в них два полковники загинули. Тому що вони командують. Генерал один. Да, вони командують безпосередньо, вони інакше не можуть. У нас ініціатива, що сказав відповідальний за напрямок генерал Сирський. У нас командири бригади, командир батальйону може ухвалювати рішення, командир роти на місці, негайно, тому що це потребує. Тобто організація управління. Три. Це зброї, як би там не було. Снарядів менше, але потужності ефективніше. І четвертий фактор. Захлинувся російський наступ масштабний. І це було неминуче, що вони, незважаючи на те, що потужності втрачають і величезні втрати, але продовжують атакувати.
призвело до того, що українські війська почали перехоплювати ініціативу. Давайте з картою завершимо. Є відео, яке поширила третя бригада, яка стоїть під Бахмутом. Це стосовно минулого тижня була новина про те, що наші бійці витіснили з позицій російську 72-гу бригаду, здається. Новина ця була минулого тижня, а відео оприлюднили буквально нещодавно. Я би хотів, щоб ми подивилися фрагмент цього відео. Там буквально 20 секунд. Третя бригада наша виклала штурмова це відео в мережу. Ми взяли витримку з цього відео і хотів би, щоб ви прокоментували, тому що от зараз ми бачимо, як наші БМП з танками просуваються, під'їжджають до позиції росіян. І тут ключове запитання, зараз буде висадка, ну це як десантна, так, висадка. І ключове запитання, як ми так змогли близько під'їхати до позиції росіян. Це такий ефект раптовості, чи це у них немає зброї, вони відстрілюються лише стрілковою зброєю. От як ви прокоментуєте це? Ну, вони шоковані від таких дій, насправді, тому що це мобільність. Бачите, особливість штурмових бригад, якраз застосування ось такої мобільності, швидкості перекидань, пересування, вогневої підтримки. Ось зараз ми бачимо, коли танки працюють. І це все якраз запорука цього успіху. Крім того, що стосується 72-ї цієї мотопіхоти їхньої, мотострілків. А ось вони біжать. Справа в тому, що, як виявилося, після того, як вагнерівці почали залишати деякі позиції, вони залишають деякі позиції. Насправді це дійсно так. І чи вони відступають через те, що мають менше сил. Да, вони діють ще в районі Бахмута. Безпосередньо, але з флангів і заходить оця 72-га. А вони, як виявилося, менш підготовлені. І коли їх взяли просто під шквальний вогонь, вони почали тікати. Це, до речі, про стан, розумієте, це дещо про стан російських військ. Не можна недооцінювати ворога, ми не недооцінюємо. Але це, до речі, розумієте, це ілюстрація, як може бути. Тобто, от нехай вони мають 100 тисяч війська, наприклад, але якщо вони не почнуть свої окопи, свої захисні позиції отак залишати, ну, скажімо, ефективність цього. Тобто тут не тільки в кількості, а в ефективності і в якості застосування цих сил. І тут продемонстровано, до речі, за моєю інформацією, їх буквально, як тільки це сталося, ще й велику кількість взяли в полон деякі. Тобто це обмінний фонд наш так само. Пане Олександре, а оця третя штурмова бригада – це одна з тих, яка готувалась на контрнаступ? Це одна із тих бригад, яка готувалася повністю за західним стандартом. Тобто це гвардія наступу чи ні? Це не зовсім, це Збройні сили України. Туди, наскільки я знаю, входять і представники батальйонів Азов так само, але це підпорядкування Збройних сил України. І це одна із тих бригад, куди, яка дійсно штурмував, входять підготовлені бійці і озброєні фактично за натівським стандартом. Це свіжі сили, так можна сказати, під Бахмутом? Ну, не зовсім. Вони все-таки вже тривалий час. Вони там проводили ротації, але це одна із бригад, яка дійсно там під Бахмутом дає бій доволі потужно. Перед тим, як ми перейдемо до розмови, що відбувається в нас в тилових регіонах, як ми зараз відбуваємо атаки з повітря, поговоримо про новацію, яка нам допомагає зараз захищатися, про ефективну роботу системи Петріот. На початку травня вперше в історії Збройні сили України збили російську гіперзвукову ракету «Кинжал». Те, що раніше нашим силам ППО було не під силу, стало можливим завдяки довгоочікуваним комплексам протиповітряної оборони «Петріот». Нині вони захищають українське небо. Ці зенітно-ракетні комплекси вважаються одними з найкращих у світі. Які їхні основні переваги та характеристики? І скільки таких систем треба ще українському небу, дізнавалася наш колега Мирослав Солонар. Вітаю в Україні, на нашій рідній землі. Дякую. В середині квітня перший дивізіон зенітно-ракетних комплексів «Петріот» заступив на бойове чергування в Україні. Наші бійці кілька місяців опановували за океаном ці сучасні системи ППО. В чому плюс цього комплексу? Це можливість заряджання однієї пускової різними типами ракет. Тобто на одну пускову можна зарядити ракети, які будуть працювати і по балістиці, і по аеродинаміці. Наш особовий склад доволі швидко опановував цю систему. Взагалі, термін навчання на неї набагато довше. Командувач повітряних сил ЗСУ впевнений, завдяки таким американським подарункам наші зенітники зможуть успішніше протистояти російським як ракетним, так і безпілотним атакам. Ми зможемо боротися з ракетами типу Х-22, аеродинамічними цілями, працювати по балістичним цілям.
Патріоти надзвичайно потужні, ефективні, але дуже дорогі, зауважують військові експерти. Одна ракета для цього комплексу коштує приблизно 3 мільйони доларів, це втричі дорожче, аніж ракети для тих же західних ППО «Насамс», що вже давно працюють в Україні. Але патріоти точно себе окуплять. Вони можуть перехоплювати будь-які балістичні ракети на висотах до 20 кілометрів типу «Іскандер» чи «С-300» і «С-400», якими сипле ворог. І найголовніше, каже авіаційний експерт Костянтин Криволап, ці зенітно-ракетні комплекси відженуть від наших кордонів російські літаки. Патріоти здатні їх збивати на відстані до 150 кілометрів. І це далеко не всі їх переваги, якими ЗСУ можуть скористатися при контрнаступі. Патріот може вражати радіолокаційні цілі, тобто радіолокаційні станції, він може вражати засоби РЕБ, які нам докучають на фронті. І крім того, головне, що він дуже суттєво відгонить оці Су-35, які кидають ці керовані бомби там по Херсону, то що було. І по фронту, там в Бахмуті вони їх використовують. ЗРК «Петріот» – це не одна установка, це інтегрований комплекс протиповітряної оборони, який обслуговують до сотні військовослужбовців. Система охоплює територію в радіусі до 68 кілометрів, тобто здатна прикрити місто або велику військову базу. Її радари можуть одночасно відстежувати понад 100 повітряних цілей та вражати 5 із них. Експерт міжнародної безпеки Тарас Жовтенко каже, один чи два ЗРК «Петріот», звісно, не покриють всю Україну, але значно посилять наше ППО. Ми вибудовуємо цю ешеленовану систему оборони повітряного простору нашого. І «Петріот», ну, в цій ешеленованій системі, він буде збивати вже ті повітряні цілі, які пропустили там інші, менш трошки технологічні засоби ППО, які теж працюють якби по цьому напрямку. Тобто воно все комбіновано. І воно, ну, якби ця ешеленованість, вона забезпечує те, що якщо не на дальніх, не на дальньому цьому траєкторії підльоту, да, буде збита там крилата ракета чи балістична, то ну, по мірі наближення до цілі цю ракету будуть намагатися збивати все більш досконалими технологічними засобами протиповітряної оборони. Нині патріоти перебувають на озброєнні у багатьох союзників – Німеччині, Нідерландах, Греції, Іспанії та Польщі. А тому сподіваються експерти, проблем щодо поповнення нових батарей цих ЗРК, а також ремонту, для України бути не повинно. Мирослав Солонар, 1+1, Марафон, Єдині новини. Ми лише хочемо ще проанонсувати, що у нас сьогодні буде ексклюзивний розбір, ну, можна так сказати, наслідків роботи «Петріот» протиповітряної оборони. Наш кореспондент Андрій Цаплієнко, він поспілкувався з експертами біля того збитого кинжалу. І 14.30 планується в нас інтерв'ю. Повний розбір по запчастинах. Так. Але ми продовжуємо розмову з нашим військовим експертом Олександром Осієнко. Пане Олександре, говорячи про роботу нашої протиповітряної оборони, от помітили ми таку річ минулий останній наліт шахедами росіян, який був на Київ, він якось не відчувся, як передостанній, коли ці шахеди літали вже по Києву, їх тут збивали над Києвом, на підступах до Києва. А останній – це була заява від повітряних сил про те, що шахеди просто до Києва не долетіли, їх збили на підступах. От з чим це пов'язано і чи ми вже можемо трохи розслабитися, що от наше ППО так працює, що вони не долітають уже до міст? Ну, покращуються результати безумовно, ми бачимо, що засобів ми отримуємо більше. І чим більше буде в нас засобів відповідних, тим краще будуть їх збивати. Крім того, вже ж розумієте, час проходить, і, в принципі, особливості роботи по таким цілям, вони так само вивчаються. Тобто наші сили, які причетні до цього, починаючи від мобільних груп, які захищають Київ і Київщину, закінчуючи іншими засобами, вони вже призвичаїлись і знають особливості, як працюються ці дрони, як їх потрібно збивати. І так вони десь до околиць, ще в принципі столиці, на жаль, ми бачимо, є руйнування від уламків, і люди страждають. Але, скажімо так, досить потужна робота, надзвичайно. Я вам хочу сказати, що от тим, хто досить часто розповідає, що от десь там збили, і він там десь впав, можливо, десь на якусь будівлю уламок чи ще щось. Уявіть собі, якби 35
із цих нехай 30 долетіли би і впали, які б були б руйнування? І що би творилося? Тому, звичайно, навіть не можна такими категоріями розмірковувати насправді. Розумієте, я прекрасно усвідомлюю, що нам хочеться нормального мирного життя, комфортного, так? Але, на превеликий жаль, поки триває війна, такого аж комфорту бути не може. І ми повинні розуміти і пам'ятати, що попри захищеність, все ж таки небезпеки є. І якась доля ймовірності в того, що може бути не 100% збитих, а збити 95 чи 90, і десь може бути приліт по чомусь, вона зберігається. Це, до речі, не проблема найбільша в Ізраїлі. Хоч в них там дуже добре захищене небо, я коли там був у відрядженні минулого року, спілкувався з експертами, в тому числі військовими, і всі, і як експерти, як і цивільні, говорили, що найбільша проблема зараз – це уламки для них. Уламки, ну розумієте, знову ж таки, і плюс жодна система протиповітряної оборони аж 100% результат просто гарантувати не може. Завжди є доля ймовірності. Мінімізувати загрози так. От мінімізація, зведення їх до уламків, які можуть іноді бути, це абсолютно мінімізація загроз. Їх виключення на 100% просто складно. Пане Олександре, пам'ятаєте, коли тільки ми почали мати справу з іранськими дронами кавікадзе, багато було розмов про фінансовий бік, про те, що вони коштують набагато дешевше, ніж ті ракети, які використовуються для їхнього збиття. В цьому зв'язку я хотіла уточнити, тобто патріотами точно по шахідах не працюють і не працюватимуть. Я думаю, що ні. Я думаю, що допускаю, що вони навіть свої радари не вмикають, коли шахіди виключно. Це виключно мобільні групи. Працюють інші системи, мобільні групи працюють, інші зенітно-ракетні комплекси, які в нас є. Більш, скажімо так, Патріот вмикається, коли є загроза удару балістики або загроза інших ракетних ударів. А вони ще дорожче коштують, кожне збиття Патріота, ніж так, попередніми системами? Так. Ну, от, наприклад, кінжал, коли ми беремо, як правило, от хто міг спостерігати, я думаю, можливо, декому було видно вночі, хто не спав, як працювали над Києвом Петріот. Це дві ракети, це два спалахи. Тобто балістику завжди перехоплює дві ракети. Це рекомендації виробника заводу від Петріота. Летить балістична ракета, Петріот має випускати дві. Ефективність збільшується. Збиття. І це дає результати. Почекайте, а й та, яка не влучила, куди летить тоді? Вона самознищується. Все. Якщо вона не влучає, вона самознищується. Але, як правило, влучають дві. А до шахедів можна застосовувати прийом радіоелектронної боротьби? Можна, але це досить складно. Тому що справа в тому, що цей дрон, він наводиться фактично, в нього є польотне завдання, яке закладено вже в програмі, плюс він наводиться за допомогою супутникової системи або ГЛОНАСС, або іншого супутника, який використовує. Для це треба блокувати сигнал, зв'язок. Пам'ятаєте? А супутника важко заблокувати. Пам'ятаєте, от в жовтні, коли починалися активні удари з шахедами, ті, хто включав, наприклад, Google навігацію елементарно, міг би побачити, що встановити своє місце знаходження під час повітряної тривоги дуже важко. Це робилося якраз для того, щоб пробувати розривати і блокувати їхні сигнали. Але в повній мірі це не дає, на жаль, результати, тому що ми не можемо розірвати. У них два перемикачі, і якщо він блокується сигнал з одним супутником, він перемикається на інший, ГЛОНАСовську систему російську. І тому це складно. А як нам боротися з російськими засобами радіоелектронної боротьби? Тому що я нещодавно прочитав статті «Радіо Свобода», в них там було інтерв'ю з бійцем, який є оператором дронів на фронті, і там в тій статті було таке, зробили висновок такий, що російські засоби радіоелектронної боротьби, вони покривають ледь не всю лінію фронту. Наскільки це для нас велика проблема? Це дуже гостра проблема. І як з ними боротися взагалі з цими ребами? Це дуже гостра проблема, вони дійсно ребами покривають все, і тому протидіють активно нашим дронам, тому їх нам треба дуже багато, це очевидно. Ну як, от ізраїльський досвід, вони б вам точно підказали, що в них є такі моделі, як Харпі, називаються. Це дрони? Це дрони. Дрони камікадзе. Їх принцип дуже простий. Вони не складні. Він досліджує велику кількість радіовипромінювання, який дається сигналом від антени ребуцької, і на неї націлюється. І ви його запускаєте, і все. І він буде цілитись виключно. Він працює по радарах і по ребах. Як тільки в нас будуть подібні системи дрони камікадзе, це буде жах для них. А ці дрони камікадзе, які британці нам передають в новому пакеті? Ну, їхні можливості технічні щодо ребів, то мені невідомо. Я знаю, що вони діють на 200... Тим більше, розумієте, маючи в активі на 200 кілометрів ураження, все ж таки його варто використовувати по більш таких цілях, ніж просто реби, які є тут. А Харпі, от подібні, це подібні види, якби ми їх отримали від того ж Ізраїлю, я вам скажу, це було б доволі таке серйозне підсилення.
Ну, бійці, які зараз у нас на Запорізькому напрямку, це те, що вони зараз найбільше завдання, які вони мають, це якраз знищення цих їхніх РЕБ-станцій для того, щоб почати вже контрнаступ. Ну, безумовно, тому що РЕБ, дивіться, РЕБ, засоби протиповітряної оборони, їхні радари. Чому нам передавали ракети ХАРМ, наприклад, протирадіолокаційні, ще коли була деокупація Херсонщини? Тому що Росія наситила на окупованих територіях своїми засобами ППО, і ви ж не можете працювати в повітрі, поки ви це не знищите. Тому працюють дійсно локально точково засоби ППО, РЕБи – це звичайно пріоритет. Пане Олександре, от одне з останніх зведень Генерального штабу мене трохи здивувало в плані тому, що там окремим абзацом йшлося про те, що дуже багато військовополонених, вони там констатують російських, не військовополонених, вибачте, в'язнів з російських тюрем потрапляють в розташування чи то однієї бригади російської, чи то іншої. Там мова йшла про 200, 500, 750 в'язнів. Невже зараз в росіян уже дійшло до того, що в'язні вже не просто передаються вагнерам, як це було колись, а вже передаються в регулярні частини. І що це взагалі означає? Які це наслідки матиме і для них в тому числі? Дійсно, передаються. Я нещодавно, до речі, от в мережі в YouTube натрапив на фільм, який присвячений вагнерівцям якраз, які воюють, і там потрапляли в полон, що це за букет. Там і вбивство, там що хочете, там от просто от цих в'язнів. Чому вони йдуть? От вони самі кажуть, їм пропонують відверту амністію. Якщо ти виживеш, ти як з нового листа починаєш, а дехто з їхніх пропагандистів пропонує навіть їх в Держдуму обирати. Тобто, ну ви розумієте, да? І вони, звичайно, що починають іти на цю співпрацю. Але це як штрафбатальйони. Тобто Росія в всьому дуже багато намагається скопіювати з досвіду Другої світової війни, але іншого, розумієте, в них немає. У них немає, вони не можуть скопіювати порив який, знаєте, що треба йти воювати і так далі. У цього немає. У них же немає черги в військкомати. От подивіться, як би там не було, вони можуть тільки силою. Або от такими підступами. Ну от як виживеш десь під Бахмутом, ми тобі дамо рожок з патронами, з автоматом, ідеш штурмуй, виживеш, може колись про амністію поговоримо. Ну як ні, то ні. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мосієнко, наш військовий експерт, був гостем прямого ефіру 1+1.